Важкоатлетка з Чорноморська Анастасія Лисенко завоювала 3 срібні медалі чемпіонату Європи, який відбувався в Батумі. Підопічна Юрія Кучинова підіймалася на другу сходинку п'єдесталу за підсумками змагань у ривку, поштовху та за сумою вправ. У ривку вона підняла 120 кілограмів, у поштовху – 148. В обох видах програми вона пішла на національний рекорд, але не впоралася з вагою – 124 та 151 кілограм відповідно. Додамо, що вже на третьому Європоспіль спортсменка з Чорноморська стає тричі срібним призером змагань. Чемпіонкою Європи стала росіянка Тетяна Каширіна, встановивши при цьому 2 світові рекорди та випередивши українку за сумою на 63 кілограми.